На перевершеній Есмеральді італійській акторці Джині Лолобріджиді вже 90. Обожнювання чоловіків, купа прихильників, мільйонні коштовності – в неї було все. Та найголовнішим для зірки завжди залишалось саме життя. І навіть коханий чоловік та зіркова робота стали непотрібними рівно тоді, коли вони почали робити її нещасною. Поцілована Богом. Інакше й не скажеш. Прекрасне обличчя, шикарна фігура, хист до малювання. Мабуть, в день її народження на небесах вирішили розщедритися, як ніколи. І хоч про кінокар'єру красуня всерйоз навіть не думала, пройти повз такої вроди режисери просто не могли. Окрім пропозицій у кіно, палкі красуні регулярно пропонували ролі іншого характеру. Режисери, актори, політики, хто тільки не бажав зайняти вакантне місце коханця найкрасивішої жінки Італії. Але дівчина відмовляла їм усім – і потенційним коханцям, і потенційним чоловікам. І справа навіть не в високій моральності або надмірній пихатості. Просто матуся Джини своїм зятем бачила виключно лікаря або ж адвоката. Їй здавалося, що такі чоловіки завжди матимуть хліб, а це для родини, яка пережила страшні злидні, було найважливішим. Джина й сама добре пам'ятала гнітючу бідність часів Другої світової, тому не дуже сперечалася. А коли доля підкинула їй знайомство із лікарем на ім'я Мілко, дівчина швиденько вискочила за нього заміж. І не прогадала. Їх, на перший погляд, таких різних об'єднувало схоже минуле. Війна, голодна юність, постійний страх смерті, а ще неймовірна жага до життя. Ще незнайомі, переховуючись від обстрілів, вони паралельно заприсяглися вижити і будь-що цінувати кожну прожиту хвилину життя. Втім, офіційне одруження Джини Лолобріджиди ніяк не охолодило запал інших чоловіків планети. Її прихильності у різні часи домагалися відомий співак Френк Сінатра, міністр оборони Сирії Мустафа Тлас, мільярдер Говард Х'юз. Закоханий у акторку міністр якось навіть врятував життя тисячам італійських солдатів, тільки б не засмучувати Джину. А ексцентричний багатій Х'юз мало не кинув до ніг красуні весь світ. Покликав італійку до Голлівуду. Запропонував вигідний контракт. Найбільші у ті часи гонорари та обкладинки всіх можливих глянців. Але навіть він залишився ні з чим. Адже доки Джина кохала Мілко, вона залишалася йому вірною, не дивлячись ні на які спокуси. Та її коханому прямо таки дах зривало. Чоловік страшенно ревнував, тому з кожним новим залицяльником безпідставних підозр ставало все більше. Мілко навіть вирішив покинути лікарню і став розкручувати власну дружину як її менеджер, а паралельно наглядати за нею та стерегти від ласих навроду чоловіків. Не дивно, що постійний контроль з боку чоловіка поступово почав руйнувати їхні стосунки. Розлучення не змусило на себе чекати. Через 20 років шлюбу пристрасть замінила робота, а довіру – нестерпні ревнощі. Вони почали робити один одного нещасними, а це не входило в плани жодного. А коли Джина зрозуміла, що і кінокар'єра їй вже остогидла, жінка без жалю розпрощалася із нею також. Адже життя занадто коротке, аби розтрачувати його на речі, які не приносять тобі задоволення.